Суддя Олексій Тандир, який перебуває вже півроку у СІЗО, ви не повірте, продовжує отримувати зарплату. Про це повідомило видання «Бабель» з посиланням на територіальне управління Державної судової адміністрації у Київській області. Зазначається, попри те, що Тандир після арешту склав з себе повноваження голови суду, йому продовжують нараховувати посадовий оклад у розмірі 63 тисячі гривень. Я нагадаю, екс-голова Макарівського райсуду збив 22-річного нацгвардійця Вадима Бондаренка, який чергував на блокпосту. Від отриманих травм хлопець загинув.